Всім доброго дня. Сьогодні у нас 23 жовтня 2024 року. Центральна Україна, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати сорти диплоїдних сливок та європейський сливок, які вже можна споживати з цього періоду, а які ще можуть полежати і споживати їх краще трохи пізніше. Давайте вас познайомлю, хто не знає, де який сорт. Дивіться, ось перед нами сорт диплоїдної сливи під назвою Октобесан. Цей сорт є пізнього терміну дозрівання. Збір плодів в Центральній Україні цього сорту приходиться приблизно кінець вересня, початок жовтня. Приблизно через місяць після дозрівання у підвалі цей сорт вже можна споживати. Він стає такий більш м'який, продавлюється і має дуже гарний солодкий смак з присмаком крем-соди. Дуже гарний сорт. З вами в кінці відео продегустуємо і побачимо, який вміст цукру. Вага цього сорту, ну, приблизно грамів 80, 90, 100. Окремі можуть бути і по 130, але основна маса приблизно до 100 грамів. Сорт гарно себе показав, кожен рік з гарним врожаєм. Я так гадаю, що цей сорт, напевно, є запилювачем для ось у цього сорту. Теж пізнього терміну дозрівання під назвою Анжелено. Цей сорт в Центральній Україні проводиться збір приблизно третя декада вересня або перша декада жовтня. Все в залежності від регіону і так само все в залежності від погоди. Цей сорт зберігається дуже-дуже гарно в звичайних підвальних умовах. Вони всі, в принципі, зберігаються у мене в звичайних підвальних умовах, в мене холодильників немає, до самого нового року. Споживати його саме краще приблизно з листопаду місяця. Бо коли зриваєш його з дерева, він зелений ще в той період, у нього технічна зрілість, смаку немає. Йому треба дозріти в холодному приміщенні, так само, як і цьому сорту і всім цим сортам. Цей сорт дуже врожайний, якщо є запилювач. Коло Анжеліни в мене росте сорт Октобесан, недалеко. Так само росте сорт пізнього терміну дозрівання Точесан. Я вважаю, що який з цих сортів доопилює Анжеліно. Також є поруч сорт ранньо-середнього строку дозрівання під назвою Санта Роза. Можливо, той сорт якось впливає на запилення. Точно сказати не можу, що саме запилює Анжеліно. Бо ось оцей сорт, він врожайний, він смачний, солодкий, соковитий, пізній. Плюсів дуже багато, але є один мінус, що він реально погано запилюється без запилювачів. В моєму саду він запилюється гарно. Але колеги кажуть, що у кого росте цей сорт, то є проблеми з запиленням. По цьому сорту претензій ніяких. Він не гніє, запилення гарне, плодоносе гарно, дуже смачний сорт. Оце споживання приблизно кінець жовтня. Ну, до середини листопаду. Плюс-мінус, плюс-мінус. Все залежить, де він буде зберігатися. Цей же сорт по розміру є Анжеліно. Десь середня вага 90, якщо загрузка велика. А окремі можуть бути 170 грамів, якщо загрузка не дуже велика. Сорт дуже не хворіє, понятно, що треба проводити обробки від шкідників, також від клястеросморіозу, від моніліозу, але профілактичні. Не треба прям заливати хімією там кожну неділю, щоб отримати ось такий врожай. Ні. Обробок від 5 до 8 треба провести за рік по-любому, щоб отримати гарний врожай. Так, ну тепер давайте познайомимось з ось таким сортом. Це в нас і не слива, і не диплоїдна слива, і не алича, це плуот. Тут, виходить, якийсь процент іде сливи, а якийсь процент іде абрикосу. Якщо не помиляю, 70% сливи скрещено з 30% абрикосу. Це дуже пізній сорт, самий пізній з плуотів, який є в моєму саду під назвою Flower Final. Плоди середнього розміру, приблизно 80 грамів, ось у такі. Сьогодні знімав відео окреме про цей сорт. Дуже солодка, вміст цукру був 21% по шкалі. Солодка, соковита, ну гарний сорт, гарний. Але поки що з цим сортом
не розумію, як буде по врожайності, по запиленню, точніше. Квітне дуже гарно, але ось перше сигнальне подоношення плодів було малувато. Хоча й була тепла весна, і дощів не було, при опиленні була гарна погода, але запилився погано. Можливо, йому треба якийсь доопилювач підсаджувати в крону, або сажати поруч якесь дерево, яке буде його запилювати. Я ще не розібрався. Цей сорт на вивченні. Скажу, можу сказати від свого опиту, досвіду, точніше, що він дуже смачний, пізній, гарно зберігається. Думаю, що буде зберігатися до кінця, напевно, листопаду. Так. Ось є у нас ще один сорт. Це диплоїдна слива, така гарна, дуже крупна, плоди можуть бути 180 грамів, гляньте, який чудовий сорт. І вона дуже смачна, при умові, якщо вона повністю достигне. От зараз вона твердувата, тут деякі плоди продавлюються, можливо, є пошкодження плодожеркою, що вони раніше достигли. Споживання цього сорту приблизно з листопаду місяцю, збір плодів я проводив перша декада жовтня, якщо не помиляюсь, або третя декада вересня. Всі оці пізні диплоїдні сливи і плоти я проводжу збір кінець вересня, початок жовтня. Все в залежності від того, є в мене час чи немає для збіру врожаю і яка стоїть погода. Якщо дощі йдуть, то, звісно, ніхто його збирати не буде, буду чекати, поки не буде сонячна погода. Так, це в нас, не сказав, сорт під назвою Олтем Гігант, або Олтем Гігант, його по-різному називають. Слива дуже смачна після дозарювання, класна. Запилюється середня в моєму саду. Якщо це, наприклад, Октобесан сильно врожайний, дуже врожайний, цей сорт теж дуже врожайний при умові запилювача, то ці сорти ще поки що на вивченні. Цей краще запилюється, цей гірше. Будемо спостерігати і вам розповідати за них. Цей сорт може навіть лежати до Нового року. Спокійно, в підвалі, якщо буде температура, ну, більш прохолодна. Можна його споживати дуже довго. Так, ну і ось іще у нас два сорти. Це сигнальні плоди в моєму саду. Це європейська слива під назвою Top and Plus. Це германська селекція. Слива дуже смачна, ось на цей час, соковита. Коли збирав плоди, була терпкувата. Врожайність в неї дуже гарна. Це залишилось два плоди, в мене було там, я не знаю, може штук 20 в перше сигнальне подоношення. Як квітла, так і запилилась, дуже класно. І ось ще, це ізраїльська селекція під назвою Акулячий зуб червона. Це один єдиний плод на прививці, що я робив весною, зачепилася. Ще її не пробував, не знаю. Оце хочу з вами зараз попробувати. Є живці всіх цих сортів. Кому цікаво, звертайтесь. Будемо приймати замовлення з 10 грудня, відправляти до лютого місяця. Так, ну а тепер давайте продегустуємо всі ці сорти. Давайте ось оцей сорт. А давайте побачимо, яка вага. Ну, секунду. Тут віси є. Зараз. Так, ну 70 грамів ось, дивіться. 71 у цього сорту. Так, він не є прям крупноплідний, там по 200 грамів плоди, але він з унікальною формою, дуже пізнього терміну дозрівання. Так, розріжемо, давайте, він м'який-м'який. Ось як всередині виглядає. Ану, по соку. Ну, сок є, але так, в середній кількості. Зараз давайте примірюємо цукор. Дуже цікаво. Так. 20. Дуже непогано. Давайте попробуємо на смак його. Дуже смачний, солодкий, м'якоть як мармеладна, дуже нагадує, точніше, оці сорти угорок, типа Стенлі по смаку, але з домішками диплоїдних сливок. Смачний.
Дуже смачний. Мені сподобався. Клас. Зберігається класно, форма класна. Так, ну а тепер давайте попробуємо ось Top & Plus. Розріжемо. Вона вже, виходить, починає ось трохи вянути. Ну і терміни вже які. Так. Кісточка у нього відділяється оцього сорту. Ось. По соку соковитий. Зараз приміряємо цукор. Я знімав відео окремо про нього тижні два тому, то цукор був доволі високий, якщо я не помиляюся. Ну ось дивіться. 23 практично у Top & Plus. І слива дуже смачна після дозрівання. Якщо зривати її зразу їсти, вона терпкувата. Зараз попробуємо. Дуже солодка. Дуже-дуже солодка. Але, наприклад, у того сорту, що ми перший дегустували, у нього більш розширений присмак. Багато присмаків. У цього сорту просто смак сливи і дуже солодка слива. По соку, середню по соку. Ну, сорт смачний, що той, що той, що ми пробували. Так. Тепер давайте, щоб не відволікатися, пробувати інші сорти. Наприклад, Анжеліна, думаю, ще рано пробувати. І так само оцей сорт Ultimate Gigant ще рано пробувати. Вони ще в технічній зрілості, але ми попробуємо, скуштуємо. Давайте зараз попробуємо ось October Sun. Який вміст цукру, який вміст соку, який смак. М'якоть жовта, соковита. По соку, о, блін, прям в глаза. По соку дуже соковитий. Оце його в цей час треба споживати. Ано, який тут вміст, цікаво. Тут 16. Пробуємо на смак. Так, кісточка. Всім цікаво, кісточка відділяється чи ні. Кісточка відділяється. Пробуємо. Теж солодка, кислинки немає. Вона просто отак розтопилася у роті. М'якоть масляниста. Так. Ну, блін, по смаку тут ці домішки. От, дуже схоже слива, ваніль і оцей присмак крем-соди нап'ють цього. Ой, класно, як сітроце. Дуже смачний сорт. Рекомендую всім, хто полюбляє щось таке незвичне. Якісь такі присмаки. Оце цей сорт дуже смачний. З таким незвичним присмаком для сливок. October Sun. Так. Він навіть трохи нагадує ще ландиш по смаку. Трохи. Оце от таке перемішку. Квіткові присмаки тут так є. Присутні. Дуже класні. Так. Тепер давайте попробуємо. Зараз м'який. Ось м'який. Ultimate Gigant. Може бути з таким носиком цікавим. Цікавий сорт, крупноплідний. Оцей плоджі м'який, можливо, тут є плодожерка. Так, ось отам десь залізла, тут десь я бачив. Ось, бачите, дірочка залізла і їсть наш плід. Так, давайте по соку. Ой, дуже соковитий. Так, зараз я по вмісту цукру. Побачимо. Так, тут 13. Ну він ще, думаю, не дійшов. Я думаю, десь тут цукор повинен бути 15-16. Так, пробуємо на смак. Теж дуже солодка. Хоча у нього, ну, вміст цукру показує, ну, не дуже великий. Є дуже класний такий насичений сливовий смак. Також присутні тони абрикосу, тони квіткові якісь і оці диплоїдні сливок, такий присмак гарний. Дуже смачний сорт. Угу. Шкірка з маленькою кислинкою, але вона доповнює цей весь смак і аромат. Дуже смачний. Кісточка цього сорту, ну, практично не відділяється. Ось. Ось отак. З куском м'якоті. Так. Теж смачнюща, смачнюща, але її треба споживати пізніше. Так, давайте зараз попробуємо, так, плод, флавор, фінал.
Оце, друзі, у всіх цих сортів різний смак. Зовсім різний. Він не схожий, ой-ой-ой, один на одного. Так, м'якоть бачите яка? Так, по соку. Соку багато. Ану, вміст цукру зараз. Зараз побачимо. Тут був 21. Ну, що тут покаже? Так, ну в цьому 19. Ну все одно це великий показник цукру. Пробуємо. Відчувається абрикос, слива. М'якоть тає, масляниста, соку, бачите, дуже багато. Смачнюший сорт. Дуже соковитий, сок прям тече як з чашки. Так, ну і давайте ще попробуємо Анжеліну. Вона ще, думаю, не дійшла. Хоча цей вроді продавлюється. Можливо, вже можна її споживати на цей час. Зараз побачимо. Така вроді м'яка. Ні, вже можна. Я бачу по м'якоті. Вона починає набирати такий червоний забарвлення. Коли зриваєш плоди, вона така біло-жовта, а зараз вона вже, якщо сок. Ано. Якщо так сок тече, то значить все, можна споживати. А якщо вона як огірок, то ще вона зеленкувата. Так, по цукру. 15. Ну, пробуємо на смак. Дуже соковитий, солодкий. Шкірка хромтить, м'якоть топиться, вона така як масляниста, трохи волокниста. Приємний сливовий такий легкий присмак. Смачна така освіжаюча. Освіжаюча слива. Так, вже можна споживати, в принципі, всі ці сорти. Я гадав, що деякі ще зелені, як, наприклад, Анжеліно і Олтемі Гігант, але ні. Вони вже теж на цей час можна споживати спокійно. Я думаю, що це із-за того, що була дуже тепла рання весна і дуже спекотне літо. У нас навіть в вересні місяці було до 31 тепла деякі дні. Сьогодні, наприклад, 23, то у нас показує чи 18 градусів тепла. Ну, літо. Я сижу он, в такі ковтинки тоненькі, як майка. Так що, погода все-таки вносить корективи. І по збіру врожаю, і так само, коли що достигає. В цьому році було непонятно, коли зривати яблука, груші, бо було дуже спекотно. Вони або обсипалися, або вже перезрівало на дереві. Коротше кажучи, трохи непонятно, що, як робити. Ну, в цілому, кому сподобалось відео, підтримайте, звісно, мій канал. Я вам буду дуже-дуже вдячний. Так, всім гарного дня, до побачення.